Пік-пік. Всім доброго дня. З вами дід Андрій. І сьогодні я хочу зробити маленьке відео стосовно кактусів. Кактуси. Бо там я давно бачив. На горизонті вон тамочки. Далеко кактуси. Але так далеко йти я не ризикував. А тепер, коли я підчистив трохи територію своєю пасткою, і коли в мене от, є вже залізні штани і обладунки нормальні, опа, бачите, тут ведмідь, блядь. Я тільки що одного вбив, тут інший. Так, це чи я бию, або обійти, або заманювати свою замануху, пастку. Так, давайте я обійду, потім з ним розберусь. Або тільки не натрапити ще на якусь біду по дорозі. Так, ну якщо з ним не стовхнутися, не зіштовхнутися мордою, кажуть. Він вдень не повинен начіпати. А мені треба всього-навсього кілька шматочків кактусу, щоб зробити кактусову ферму. Для чого? Кактуси можна використовувати як пальне для пічки. Крім переплавки заліза. Все інше. Мати під рукою було б зовсім непогано. Ех, тут ще два верблюда. Може підстрелити для інтересу. Блін. У мене є вже арбалет. Ха. Ну не втічуть. Одної стріли, звичайно, буде замало. Так. Ну. Ведмідь, ведмідь. Так, може просто спробувати. Чого ж ти повернулася, блін? Ну і плювала б собі далі. От інша єсть. Та... Цікаво ж отак ззаду підібратися. З арбалета то... Опа. А то ведмідь, от блін. Так, Міша, дай я заберу цю качечку. Ай-яй-яй, це він мене побачив. І вже біжить зі мною. Блін. Оце носороги і ведмеді, блін. Біжить. Та було б чуто, як вибіг. Бо у нього такий звук, як у коняки. Ду-ду, ду-ду, ду-ду. Тут дуже смішно від мене бігають, в смислі звука. Так, то на початку гри я не міг знайти цих ведмедів. Тепер їх тут стільки, як не треба. Так само, як селізру, якого шукав кілька днів. А за останніх... Пару днів шукаючи щось інше, знайшов селізу. О, дивіться. І я підготував отакеньку грядку. Що цікаво, цим кактусам не треба ні води. Єдине, що, мабуть, їм буде тіснувати по висоті. Що там, до речі, ну? А все нормально. О. І у нас буде тут постійне джерело. О. Ні. Де це? О. А це можна на щось інше використовувати. Бачите?
Ха-ха-ха. Так, і дивіться, що це в нас тут. Яйце. Ано. Інколи дуже рідко, правда. Але з них випадають пташки. Але сьогодні не повезло. І що у нас з цими кактусами? Поки що нічого. Ой. Бачите, вони коляться. Так, зробимо паузу. О, і от ми бачимо, що виросли наші кактуси. Щось вони не ростуть туди, можливо, їм треба розширити трохи, щоб світло доставало. Хоч трохи я неправильно зробив. Ці дальні не можу брати. Так чи інакше. О, побачимо. Так чи інакше, це вже можна покласти от в пічку. О. Бачите? І прекрасно працює як паливо замість вугілля. Отаке. Ну, от і все про кактуси. Ну, що ще можна сказати? Кактуси можна як огорожу використовувати. Вони мають калючки, від яких поранення і нам теж будуть. А як паркан, дуже гарна штука. Ну, але ростуть вони тільки на піску, їм не треба води. На цьому все. Пока.